Асоціація міст України – це всеукраїнське об'єднання органів місцевого самоврядування, що представляє позицію та захищає їхні інтереси у органах державної влади на всіх рівнях. А зараз ще й активний учасник впровадження децентралізаційної реформи. Наразі АМУ консолідує 909 територіальних громад, де проживає понад 80% населення України. Серед них 25 ТГ Закарпаття. Регіональне відділення АМУ охоплює 83% населення громад краю. Визначитись з представництвом на національному рівні Асоціації міст України. Було обрано 3 члени правління. Пан Андрієва було обрано головою Закарпатського регіонального відділення. Відповідно, пана Ковача, Тячівського міського голову, було переобрано, продовжено його повноваження, на члена правління. І новим членом правління обрали пана Балогу з міста Мукачево. До заходу долучилися міські, селищні та сільські голови територіальних громад краю, членів АМУ. Обговорили проблемні питання, зокрема реорганізацію установ, закладів районного рівня і передачі їхнього майна та ресурсів на баланс громади. В засобах масової інформації зараз з'являються певні коментарі окремих посадовців про те, що Закарпатська область писе задніх і щось неправильно. Я вам хочу сказати, що це типова проблема по всій країні. Я об'їздив 10 областей, і те, як зараз районна влада і обласна влада передає селам, селищам, містам заклади, воно є некоректним. Тому на національному рівні ми домовимося, що делегують 2 членів правління до Києва, і ми на базі Мінрегіону і Міністерства охорони здоров'я було запропоновано, ініціюємо внесення змін до діючого законодавства, щоб борговий тягар зняти з громад. Проблема недофінансування з державного бюджету окремих видатків стосується усіх громад країни, не тільки закарпатських. Тому дійшли згоди, треба міняти сам механізм розподілу державних коштів на законодавчому рівні. Узагальнили деякі питання, виконавчий директор буде завтра вже в Києві безпосередньо на засіданні Кабінету міністрів, в комітетах Верховної Ради буде ці питання піднімати, тому що вони потребують, заслухавши наших голів ОТГ, негайного вирішення. Це стосується саме об'єктів медицини, об'єктів культури, бібліотеки та інше. Деякі питання ми будемо вирішити на регіональному рівні, будемо звертатися до сесії обласної ради, для того, щоб депутатський корпус прийняв активну участь у реалізації і вирішенні цих проблем. Участь закарпатського осередку АМУ у створенні та організації діяльності регіонального консорціуму Академії розвитку громад і регіону «Нове Закарпаття» на часі, переконані фахівці. Навіть перезріло питання підвищення кваліфікації і перекваліфікації кадрів працівників в нових територіальних громадах, в новоутворених. Причому Закарпаття має найбільше новоутворених громад. Понад 42 громади, власне, у нас утворені з чистого листа. І вони перейшли на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Там потрібно утворювати окремі фінансові структури. І потрібні фахівці, які мали би працювати в комунальній сфері. Так само. У самих різних галузях. І їх просто немає. І в області немає структури. Серед ініціатив – відновлення повноважень області представляти прикордонні регіони всієї Західної України у міжрегіональній асоціації «Карпатський єврорегіон», який, нагадаємо, був створений 30 років тому, 14 лютого 1993 року. Наразі Закарпаття як регіон, що межує з 4 країнами Євросоюзу, вже понад 10 років позбавлена центральної ролі серед областей Західної України у транскордонному співробітництві де-юре, але де-факто перебуває у цьому статусі. І краю ця інституція вкрай потрібна.